тобі про те, як зима стала тепла на доторк, і очі твої обидва сіро-блакитні, але одне засмучене, а друге зраділе, дивляться крізь серце бінокль на світ без жодного болю і бачать, що жодна усмішка не покинула його, жодна плямка щастя не покинула його, жоден маршрут доторків по шкірі не стерся і не покинув його. І ніхто не покине його, допоки є ти.